Заради Бога, не чіпайте його. Телеку, здається, гаплик. Добрий вечір, Лондоне. По-перше, вибачте за вторгнення. Це надзвичайний канал. Я розумію багатьох із вас, яка зручна повсякденна рутина, яка безпечна, добре знайома одноманітність, яка спокійна повторюваність. От диявол. Я насолоджуюсь цим, як будь-яка людина. Але сліди минулого... Хто це, мамо? Зазвичай пов'язані з чиєюсь смертю і завершенням жорстокої, кровопролитної боротьби залишаються у пам'яті людей. І ті відзначають їх як свята. Я подумав, що ми можемо відзначити 5 листопада. Дату нині, на жаль, призабуту. Давайте відійдемо від буденного життя і трохи поговоримо. Звісно, знайдуться ті, хто не бажає нашого спілкування. Я вважаю, що вже віддають накази. Треба щось вигадати. По телефону, і люди зі зброї скоро почнуть їх виконувати. Канцлер Сатлер. Прокляття. Чому? Тому що, хоча замість розмови можна використати дубинку, слова ніколи не втратять свою силу. Слова передають зміст і промовляють істину тим, хто їх чує. А істина проста. З нашою країною коїться щось погане, жахливе. Ви так вирішили, сер? Це ваш наказ, його видно по всьому Лондону. Нетерпимість і гноблення в Україні, де колись була свобода інакомислення, де людина могла говорити те, що вона думає. Тепер лодарює цензура і тотальний нагляд, що примушує до покори і нав'язує відсутність опору. Знаю, нам потрібні камери. Як це сталося? З чиєї вини? Безперечно, хтось причетний до цього більше, ніж решта. І вони свого часу відповідатимуть. І все ж таки скажемо правду. Якщо ви хочете побачити винуватця, достатньо просто поглянути у дзеркало. Я розумію, чому ви так вчинили. Я знаю, вам було лячно. Хто б не злякався війни, терору, хвороб. Тисячі бід, наче змовились збити вас зі шляху істинного і позбавити здорового глузду. Страх підкорив вас, і в паніці ви кинулися до нинішнього верховного канцлера. Він обіцяв вам подарунок. Він обіцяв мир. І натомість він хотів лише вашої мовчазної, покірної згоди. Інспектори, їм залишилось небагато. Вчора ввечері я перервав мовчання. Вчора я знищив Олд Бейлі, щоб нагадати нашій країні про те, про що вона забула. Понад 400 років тому істинний громадянин мав намір назавжди закарбувати 5 листопада в нашій пам'яті. Він сподівався нагадати світові, що чесність, справедливість і свобода – це не просто слова, це життєві принципи. Отже, якщо ви нічого не помічаєте, якщо злочини нинішньої влади для вас не є очевидними, можете проігнорувати дату 5 листопада. Але якщо ви бачите те, що бачу я, відчуваєте те, що відчуваю я, і вам дороге те, що й мені, ні, тоді я пропоную приєднатися до мене рівно за рік біля входу в парламент. І тоді всі разом ми влаштуємо таке 5 листопада, яке вже ніколи не забудеться.